Шалом і ласкаво просимо на програму «Зіхавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в Інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Біблія ясно каже, що є тільки один Спаситель і тільки один план спасіння. Цим Спасителем є Месія Єшуа, і його план – Євангелія. Коли ж ви відкидаєте його, тоді можете очікувати тільки одну річ. І це вічний Божий осуд. Після смерті ви можете очікувати тільки вічного покарання. Це здається жорстким, і люди не люблять чути таке. Насправді, дуже часто люди навіть не хочуть, щоб ви про це казали та навчали. Однак, якщо ми присвячені Божому Слову, ми маємо нести людям усе письмо. Розумієте, про такі речі ми, можливо, думаємо так. Ну, це людям чути неприємно. Вони не приходитимуть і не слухатимуть таке послання. Але знаєте що? Можливо, саме це й треба чути внутрішній людині. Припиніть тлумачити письмо на підставі своїх поглядів, свого знання та інтелекту. Письмо каже, що Боже Слово могутнє і проникає до внутрішньої істоти. І дуже часто людям необхідно почути про Божий суд для того, щоб мотивувати їх прийняти Божу благодать. Що ж, ми вивчаємо послання до євреїв. Ми зараз у 10-му розділі. І подивіться зі мною місце, на якому ми зупинилися минулого тижня. Ми казали про те, що якщо хтось свідомо відкине Євангелію, йому слід очікувати Божого суду. Того, що палючий Божий вогонь поглине його. Йому слід розуміти, що він у такий спосіб зробив себе супротивником, ворогом Бога. І автор наводить приклад. Ми сказали про те, що якщо хто відкине закон Мойсея при двох або трьох свідках, у такій ситуації його карали на смерть. Але повернімося до дуже важливого місця письма, на якому ми зупинилися минулого тижня. Подивіться разом зі мною 29-й вірш. Послання до євреїв, 10-й розділ, 29-й вірш. Ми читаємо тут. Скільки ж більшої? Суть тут ось у чому. Якщо той, хто відкинув закон Мойсея, так карався, скільки ж більшої вам слід про це вдумати і знати? Скільки ж більшої муки, додумуєтеся, заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, зазвичайно вважав. Тобто не відчував інтересу, не вважав значимою. Такий не шанує кров Месії, якою був ратифікований цей новий заповіт. Не вважає значимою цю кров, якою був освячений, і ображає Духа благодаті. Таким чином, у цьому місці письма Бог ясно дає зрозуміти, що ви, відкидаючи Євангелію, ображаєте Духа благодаті. І згадайте, що каже Боже Слово? А воно каже, що будь-яка зневага проти Сина проститься людям. А ось зневага проти Святого Духа – це небезпечний, серйозний злочин. І він має вічні наслідки. І ось контекст. Якщо хто знає, що Євангелія є істиною, він був викритий нею. Про це автор сказав раніше. Коли хто свідомо, тобто маючи знання, відкидає Євангелію, коли хтось робить таке, настають важкі наслідки. Коли хтось не віддає належної пошани крові заповіту, крові Месії, він не вважає її за святиню, не розуміє того, як людина освячується, і Духа благодаті, що зробив? Зневажив. Подивіться 30-й вірш. For we know
Бо знаємо, каже він, бо знаємо того, хто сказав, мені помста належить. Я відплачу. Що означає ось що. Є місце письма, в якому Бог сказав, мені помста належить. І це означає не просте покарання, але суворе покарання, джерело якого – гнів. І Бог каже, я відплачу. Тобто, я віддам йому тому, хто зробив що? Ми щойно довідалися. Хто образився того духа? Духа благодаті. Отже, ми знаємо, що письмо каже, мені помста належить. Я відплачу, говорить Господь. І ще, Господь буде судити народа свого. Тут автор нагадує читачеві, чи не судив Бог свій старозаповітний народ через те, що він порушив закон? Так, судив. Те, що відбувалося у пустелі, приклад цього. Але старий заповіт не був достатнім, щоб спасти один раз і назавжди. Новий же достатній. І якщо ми відкинемо його, що ж, якщо прийняття його має вічні наслідки, то й відкидання його теж має вічні наслідки. Отже, ще раз, Господь судитиме свій народ. І далі автор каже, страшна річ упасти в руки Бога живого. Протягом останніх кількох віршів, з того, про що ми казали наприкінці заняття минулого тижня і кілька хвилин сьогодні, ми бачимо, як серйозно автор послання до євреїв сприймає Божий суд. І ось, що нам необхідно розуміти. Усе, що він каже для того, щоб ми твердо знали Божу істину. Ми бачимо це історично на прикладі Ізраїлевих синів. І ми можемо зрозуміти Божі закони відносно Євангелії, оскільки вони взаємозалежні. Зіставивши Тору з Євангелією, ми зможемо краще розуміти Євангелію. І це ми й вивчали кілька тижнів. І саме це автор послання до євреїв робить протягом багатьох розділів. Отже, він каже, страшна річ упасти в руки Бога живого. 32-й вірш. Зараз він почне описувати для нас досвід, звичайний для віруючих. І нам необхідно, як він тут каже, необхідно про це пам'ятати. Бо якщо ми не пам'ятатимемо, тоді, коли це почне з нами відбуватися, пам'ятаєте, я сказав, що це звичайний досвід. І якщо ми не будемо до нього приготовані, не будемо готові, тоді будемо пригнічені тим, що відбувається. Багато віруючих гадають, що після того, як вони визнали Месію, з проблемами буде покінчено. Все складатиметься на їхню користь. Вони одержать роботу, яку завжди хотіли, придбають будинок своєї мрії. Все буде так, як вони хочуть. І вони такі раді визнати Месію, якщо він діятиме саме так. Але який же досвід віруючого насправді? Про це й каже автор послання до євреїв. Подивіться 32-й вірш. Він каже, згадайте ж про перші дні ваші. Він повертається до того, що сталося з попереднім поколінням віруючих. І дозвольте мені сказати вам, хоча протягом тривалого історичного періоду це не було звичайним досвідом віруючих, зараз ми знову повертаємося до цього. І в багатьох місцях світу, не лише зараз, а вже протягом десятиліть, така реальність ситуації. 32-й вірш. Згадайте ж про перші дні ваші, як ви просвітилися, і витерпіли запеклу боротьбу страждань. Виходить, після того, як ви прийшли до істини, так каже письмо, вам треба продовжувати перебувати в ній, і вам треба витримати багато конфліктів та страждання. Отже, після того, як ви прийняли Месію у ваше життя,
Вам не була дана обіцянка, що проблем не буде, що все піде легко, що люди любитимуть вас, все йтиме по-вашому, і це початок щасливих днів. Письмо каже зовсім не це, а саме навпаки. Коли ми визнали Месію, згадайте, як це було у минулі дні, в попередніх поколіннях. Ті віруючі перенесли великі страждання. Вони перенесли конфлікти та страждання, і далі автор дає нам тут дві ситуації. Він каже «те», маючи на увазі, що це перша ситуація. Він каже «ви були то видовищем зневаги і знущання». І далі слова, які означають «переносити привселюдно». В деяких перекладах Біблії сказано «бувши видовищем». І ось що письмо відкриває нам. Як у минулому, так буде і в майбутньому. І це відбувається сьогодні в багатьох країнах. Ви віруючий, ви назвали Месію Єшуа своїм Спасителем, своїм Богом. І сміливо сповідуєте це. Ви правильно відкриваєте людям, що тільки Він Спаситель. Та що Він сказав? Це єдина істина про Бога. І що відбувається? Ви стаєте публічним видовищем. Вас карають. Заподіюють скорботи. Дорікають при інших. Та соромлять при всіх. І сказавши те, тобто про перше, автор продовжує. То були учасниками або партнерами. Це слово означає мати щось спільне з іншими. Ви берете участь у житті інших. Стаєте учасниками їхнього життя та того, як вони проходять випробування. Бо, тепер подивіться 34-й вірш. Ви бо страждали із ув'язненими, проявляли до мене милосердя. Коли я був ув'язненим, і також він каже, і грабунок свого майна прийняли з потіхою, відаючи, що маєте в небі для себе майно неминуще та краще. Це прекрасна звістка для нас, але обітниця не приходить без труднощів. Ось біблійна істина. Месія був посланий у цей світ, і що він робив? Він страждав. І коли ми читаємо Євангелії, ми бачимо, що відбувалося з самого початку. Він був народжений у кошарі, а це образ відкидання. Його батькам довелося тікати з ним до Єгипту, бо були ті, хто хотів забрати в нього життя. І протягом усього його служіння були ті, хто хотів віддати його на смерть. Він продемонстрував, що означає бути послідовником Бога. І в остаточному підсумку його засудили і віддали на смерть. Так і нам не треба очікувати іншої реальності, іншого досвіду. Ні. Це місце письма каже, що ті, хто вірить в істину, матимуть той самий досвід. Але це нормально. Ми читаємо. Подивіться ще раз. Тут сказано, ви перенесете грабунок, втрату свого майна. І як ви це зробите? Тут сказано, приймете це з радістю. Чому? Бо ви знаєте, що маєте краще майно. Де? На небесах. І воно перебуває. Воно неминуще. Воно не затліває. І ніхто, що каже Месія, складайте ж собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа їх не нищить, і де злодії до них не підкопуються та не крадуть. Отже, наші думки мають бути зосереджені на царстві. Там наші нагороди. Наша віра спонукує нас зосереджуватися на царстві, а не на цьому світі. Не на тому, що ми маємо та чого не маємо. Але ми зосереджуємося на тому, що ми матимемо в царстві. Тепер подивіться 35-й вірш. Він каже, тож не... І слово тут «не відкидайте». Буквально «не залишайте». Відваги своєї. Або своєї впевненості. Це те саме слово, яке раніше ми переклали як «упевненість». Він каже, не відкидайте цієї впевненості. І він каже про те, що нам необхідно мати сміливість щодо Божого царства.
Ми сміливі та впевнені. Ми впевнені в Божому царстві та в тому, що цей світ в остаточному підсумку буде знищений за Божим судом. Отже, автор каже, не залишайте цієї сміливості, цієї впевненості, бо ви маєте великого воздаятеля, а це Месія. І що, за словами письма, він зробить? Месія прийде, відплатить кожному за його справами. Якщо ми були мудрі, якщо ми були смиренні і вкладали в Боже царство, виявляли свою віру, були благословінням для інших, були вірні покликанню, яке Бог дав нам, тоді, коли Месія повернеться, він буде тим, як каже письмо, хто винагородить нас великою нагородою. Ви вірите в це? Ваше життя показує це? Отже, не залишайте своєї відваги. І далі він каже, бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити, щоб здійснилася Божа воля, і ви одержали обіцяне. Отже, саме через страждання ми будемо перетворені таким чином, що зможемо одержати обіцяне, обітницю, яку Бог має для нас. Розумієте, ми покликані, а людям не подобається це чути, і книги про це не пишуть. Ми покликані страждати. Переслідували Месію, переслідуватимуть і нас. Ненавиділи Месію, ненавидітимуть і нас. І це необхідно, якщо ми належимо Йому. Якщо проявляємо Його життя, Його служіння, необхідно, щоб ми страждали. Але наприкінці ми одержимо що? Ми одержимо обіцяне. 37-й вірш. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде. Ще мало, і він прийде. І він не забариться. Потрібної миті, потрібного часу. Він не забариться, він прийде. 38-й вірш. І ми знаємо це. А праведний житиме вірою. Праведні – це ті, хто був оголошений праведним з Божої благодаті. Це дуже важливо. З Божої благодаті. Завдяки вседостатності справи Месії на Христі. Згадайте, про що ми казали кілька тижнів тому. Що Месія забрав усі наші гріхи на хрест і дав нам, поставив нам свою праведність. Отже, праведні ті, хто був оголошений праведним, житимуть. Що тут сказано? Тут сказано «праведний». У деяких бібліях використане слово «вірний». Але грецькою це те саме слово. Житиме вірою. А що є віра? Що ж, біблійно кажучи, є взаємозв'язок між словами «віра» та «істина», про що я часто кажу. Отже, коли сказано, що праведний, вірний житиме вірою, це означає, що ми будемо людьми, які застосовують Божу істину до свого життя. В цьому суть віри. Ось що означає бути духовно зрілим. Ви вивчаєте письмо, шукаєте істину, а знайшовши істину, ви молитеся. Ви шукаєте проводу Святого Духа, ви шукаєте Його керівництва, Його допомоги в застосуванні цієї істини в своєму житті. Бо проявляючи істину, людина проявляє характер царства. А цей характер царства прославляє Бога. Він являє йому славу в цьому світі. Коли ж проявляється Божа слава, то відбуватиметься служіння. Боже помазання приходитиме на ситуації, і це помазання приноситиме перетворення. Приноситиме велику зміну для того, щоб реальність Божих цілей здійснювалася в життях інших людей та в інших ситуаціях. Отже, нам необхідно розуміти, що означає жити згідно з вірою. 38-й вірш. Продовжимо. Він тут каже, «І коли захитається, відвернеться». Зазвичай це слово використовується, коли хтось відвертається від Бога. Але тут умовний спосіб. Чому? Умовний спосіб, бо існує така можливість,
але не для нас. Не так реагує справжній віруючий. Отже, якщо хто відвернеться, похитнеться, то не буде бажаний Богові. Бог каже, душа моя його не вподобає. Отже, якби ми відвернулися, не залишилися вірними, душа моя його не вподобає. 39-й вірш. Ми ж не з тих, хто хитається, не з тих, хто відвертається, бо ті, хто відвертається, де вони опиняться? В загибелі. Відвернувшись, ми зіткнемося зі зникаючим і гинучим, і стлінним, з речами, які не відзеркалюють життя царства. Отже, ми не з тих, хто хитається на загибель. Але, каже він, але від віри, і з цією вірою ми робимо наші душі повноцінними. Погляньте на цю фразу, дехто скаже, стоїмо в вірі на спасіння душі. Одначе ніякого слова, яке означає спасіння душі, в грецькому тексті немає. Тут стоять два слова. Одне з них робити, а друге пере, тобто грецькою навколо. Отже, автор тут каже, ми не з тих, хто відвертається від Бога, але ми ті, послухайте, що він каже. Ми від віри, ми вірою робимо що? Робимо наші душі повноцінними. Що це означає? Що ж, це означає, що ми стаємо цілісними людьми. Тобто я кажу ось про що. Чоловік або жінка, особистість. Ми стаємо такими людьми, якими Бог хоче, щоб ми були. І це, коли ми не відвертаємося від Бога, а йдемо за ним. І ось чудова новина. Коли ми читаємо, що каже автор, ми бачимо, що він каже про стан нашої душі. І ось що він нам відкриває. Теологи кажуть і про такий аспект душі, що вона є посудиною для Святого Духа. І ми хочемо, щоб наша душа була в такому стані, щоб Святий Дух функціонував добре. Він хоче і може діяти, але якщо ми засмучуємо Святого Духа, якщо заважаємо йому, якщо не є приготованою посудиною, тоді Святий Дух не здійснить усі ті речі, які хоче, через наш бунт. Бо ми відійшли від істини. Якщо ж ми живемо з правильним очікуванням, коли сприймаємо Божі задуми, знаємо, яка Його воля, беремо участь у Його справах, тоді що буде? Письмо каже, що ми Його творимо. І Бог діятиме для того, щоб здійснити виправлення для того, щоб нам стати інструментом, посудиною, сховищем, куди приходить Святий Дух і діє в нашому житті, могутньо, щоб робити зміни в нас, зміни в нашій ситуації, зміни в житті навколишніх. І як це називається? Служіння Святого Духа. Він починає діяти динамічним чином. І слово «динамічний» походить від грецького слова, яке означає «потужний». Отже, якщо ми хочемо бути потужним інструментом Святого Духа, нам необхідно розуміти, що досягається це не відходом від Божих справ, а ось який тут робиться акцент. Він досягається наполегливістю. Чому? Автор про це казав. Необхідно пам'ятати контекст місця письма, те, як воно відкривається нам. Ми не ті, хто турбується про те, що втратимо в цьому світі фінансові, матеріальні ресурси. Вони неважливі. І знаєте чому? Бо ми їх однаково в остаточному підсумку втратимо. З собою це не візьмеш. І знаєте що? І не треба. Бо те, що в Божому царстві, незрівнянно краще. Отже, ми не шкодуємо. Ми не сумуємо через втрати, яких зазнаємо в цьому світі. Навпаки, всі ці втрати нагадують нам і підтверджують Божу обітницю,
А тому ми налаштовуємося на царство і хочемо жити так, щоб здобувати нагороди царства. Чому так? Бо ці нагороди царства ми використовуємо для того, щоб віддавати Месії, щоб демонструвати привселюдно, як ми любимо Його, як багато Він важить для нас, як наше життя показує Його в рішеннях, які ми приймаємо, в словах, які ми кажемо, у справах, які ми робимо. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Ось зараз, якби ви провели духовну перевірку свого життя, думок, рішень, слів, усього того, що робить вас вами, то що б ви сказали? Ви неухильно тримаєтеся віри, чи коли стає важко, коли ви можете щось втратити, ви відходите від віри? Чи йдете ви тоді шляхом, на який штовхає вас світ? Чи непорушно тримаєтеся сподівання? А яка підстава вашої непохитності? Що ж, про це ми порозмовляємо наступного тижня. Підстава – це справжня віра. Ми побачимо приклад за прикладом життя реальних людей, тих, про яких ми читаємо в письмі. Ми читаємо про те, як віра вплинула на них та який був результат їхньої віри, як у цьому часі, так і в майбутньому. Віра. Ось у чому вам треба перебувати. Ви хочете, щоб вас знали, як чоловіка або жінку віри. І зрозумійте, коли ми читаємо письмо, ми щось бачимо. Є дві речі, які працюють одна проти одної – пиха та віра. Коли ви дієте в писі, ви не можете діяти в вірі. Коли ж ви упокорюєтеся, то ця покірність – запрошення для того, щоб ви були наділені вірою. І тоді ви зможете жити так, що ваше життя віддзеркалюватиме істину царства, а не шляхи світу. Ваше життя буде свідченням. Коли ви зазнаєте втрати, люди побачать, що ви однаково радісні, і ця ситуація ніяк не змінила вас. І тоді вони спитають у вас, чому ти не такий, як усі? Чому не журишся через те, що ти втратив? Через те, що ти мав, і ось тепер не маєш. А це тому, що ви розумієте, що ті речі є тимчасові, і в остаточному підсумку для вічності ви їх однаково не збережете. То ваше життя віддзеркалює Боже царство. Бо Боже царство має якість вічності. Вкладайтеся в вічні речі. В ті, що показують Божий характер, а не в обман та фальшиві благословіння, якими сатана намагається звабити вас. Залишайтеся вірними і очікуйте великих речей, які Бог забезпечить вам як у цьому часі, так і це набагато важливіше, у Божому царстві. Що ж, час закінчився. До зустрічі наступного тижня. І ми почнемо 11-й розділ «Послання до євреїв». Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з ним. Шалом з Ізраїлем!